П'ята міська стоматологічна поліклініка обслуговує 120 тисяч мешканців Саксанського району, з них 22 тисячі дітей. Нагрузка більша на врачів. Тобто повністю норму, яку врач виконує, навіть перевиконує. Людей дуже багато. В день може прийти і 150 чоловік, і 180 чоловік, і всього в поліклініці 120 співробітників, серед них 49 врачів, тобто колектив великий. Та днями у пацієнтів клініки був привід добряче похвилюватися. Містом поповзли чутки про те, що заклад закривають. Депутат горсовета від самопомощі Людмила Бурман, яка в настоящее время сотрудничает с депутатом Верховной Рады от «Слуги народа» Еленой Ковручкиной, запустила очередную фейковую информацию о якобы лишении лицензии на медицинскую практику двух стоматологий нашего города. Специально для госпожи Бурман и ей подобных сообщаем, что одним дополнением приказа МОЗ останавливается деятельность лечебного учреждения, другим оформляется новая лицензия. Поэтому настоятельно рекомендую, особенно одаренным политикам, воздержаться от подобных фейковых заявлений и не обманывать жителей города Кривого Рога. Старі ліцензії анульовані і одночасно затверджені нові, підтверджує керівник клініки. І у нас дійсно 07.08 цього року, от 8 августа, нам прийшла нова ліцензія, де нам присваюють і дозволяють займатися медичною практикою зі стоматології по всім видам стоматологічних услуг. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, «Цей день».